У понад 10 разів з початку року збільшилася зацікавленість Прикарпаття у державній програмі навчання за ваучерами від Центру зайнятості. Зі слів начальника відділу активних програм зайнятості Світлани Боднар, зараз у списку 123 професії, які можна опанувати у будь-якому навчальному закладі України. Максимальна сума ваучера – майже 27 тисяч гривень. Однак цією програмою не можуть скористатися безробітні. Якщо брати, наприклад, в цьому році, то у нас за рахунками професіями вже отримали і навчаються це кухарі, електрогазозварники, водії навантажувачі. А, наприклад, вища освіта у нас, до речі, так гарно пішло підвищення кваліфікації за спеціальністю соціальна робота. Станом на сьогодні 240. Це за цей рік тільки, так? Так. В тому році було 23. В Івано-Франківському коледжі ресторанного сервісу та туризму вже розпочала навчання за ваучерами 31 людина. За словами методиста закладу Олександри Храбадин, 8 із них підвищують кваліфікацію, решта опановують нову для себе професію. Теоретичну частину курсу проводять дистанційно. Це є і економіка, це є і охорона праці, це є і калькуляція, тобто різні теоретичні предмети, які потрібні. Також є і виробниче навчання. Крім того, на лабораторні роботи наші студенти будуть приїжджати відповідно в навчальний заклад. Практику вже будуть проходити на підприємствах як міста, так і області, і тоді вже будуть вони отримувати свідоцтво про закінчення відповідної професії. У коледжі також можна отримати робітничу професію за ваучером за спеціальностями кондитер та агенти з постачання, а вищу освіту – за фахом готельно-ресторанна справа та харчові технології. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.